Понад 5 годин тривала сесія Кіровоградської обласної ради сьогодні. Втім, за цей час депутати навіть не прийняли порядок денний. На початку засідання Олександр Горбунов запропонував внести до розгляду питання про звільнення з посади голови облради Сергія Шульгу. Втім, голова не ставив це питання на голосування, натомість оголошував перерви. Їх сьогодні було 3. У присутніх, в тому числі і у мене, склалося враження, що шефство на сесії мала депутатка Людмила Давиденко. Аби блокувати сесію, жінка забрала картки для голосування у голови та секретаря обласної ради. Подія завершилася тим, що більшість фракцій покинули сесійну залу, тож сесія визнана неповноважною. У нас дійсно патова ситуація. Вже декілька сесій голова не може провести. Депутати відмовляються співпрацювати, депутатська більшість відмовляється працювати з головою, який не реагує на їхні пропозиції. Не ставиться на голосування пропозиції, немає контакту, немає нічого. Тобто, в принципі, це уособлення влади паном Шульгою в обласній раді, хоча його обрали старшим серед рівних. Вже 2 роки намагаються мене зняти, тому, звичайно, я готовий до будь-якої ситуації.